У цьому випуску ЧПУ ми робимо все навпаки. Їздимо навпаки. Не передом, а задом. Є взагалі три способи движення заднім ходом. Навіть чотири. Перший – з закритими глазами. Нерозумний. Поширені проблеми у новачків при їзді заднім ходом, у який бік крутити кермо. Таких проблем не існує, коли ми двигаємося вперед. Якщо треба повернути наліво, значить, відповідно, крутимо руль наліво. А от що відбувається, якщо ми двигаємося заднім ходом? Да то же самое. Щоб зад автомобіля їхав ліворуч, ліворуч рульове колесо і крутимо. Дезорієнтація у просторі виникає у недосвідчених водіїв, тому що вони заткують з обертом голови. Крім того, такий спосіб їздити заднім ходом ще й небезпечний. Здаває назад і забрасуємо, перебрасуває руку через сидіння. Ми маємо обзорний ззаді, але ми абсолютно втрачаємо контроль над тим, що відбувається впереді, а також зліва. У неконтрольованій зоні може несподівано з'явитись пішохід або ж інше авто. При розвороті таким чином у дворі під автомобілем може опинитись дитина. Я считаю, самый лучший способ – это все-таки езда по зеркалам. В данном случае, сдавая назад, вы имеете возможность посмотреть впереди, слева, справа и также держать контроль сзади. Єдиний виняток, якщо маневр потребує точного контролю траєкторії коліс. Наприклад, при заїзді на естакаду. Можна заткувати з відчиненими дверцятами. У решті випадків, аби краще бачити перешкоди на асфальті, просто опускаємо дзеркала донизу. Щоб раз і назавжди навчитись їздити заднім ходом за допомогою дзеркал, виконуємо спеціальну вправу. Зараз ми спробуємо проїхати заднім ходом по змійці. Или по слалому, как еще называют. Автомобиль поравняется с конусом слева от нас. Мы выполняем поворот рулевого колеса влево, потому что нам надо, чтобы задняя часть автомобиля тоже поворачивала влево. Одразу переводимо погляд у праве дзеркало, рівняємось із наступним конусом і знову викручуємо кермо до кінця. І так щоразу, доки не відточимо вправу до автоматизму.